Кварцевий годинник Skmei Chess. Годинник представлено в чорному та в зеленому кольорі. Покажу вам ближче годинничок на прикладі одного з них. Годинник має міцний полікарбонатний корпус. Там який якісний каучуковий ремінець. Годинник також має підсвітку. Вона не дуже яскрава, особливо добре її видно у вечірній час доби. Щоб налаштувати годинник, потрібно в режимі основного часу затиснути нижню праву кнопку. Бачимо, в нас починають блимати секунди. Щоб збити їх до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти далі на години та хвилини, натискаємо нижню ліву кнопку. У нас зараз блимають хвилини. Верхньою правою налаштовуємо потрібні хвилини. Нижньою лівою переходимо на години. Знову верхня права. Також нижня ліва. Нижньою лівою зараз обираємо, хочете 24 години формат часу або 12-годинний. Як вам зручніше. Знову нижня ліва. Обираємо місяць. Ось тут зверху в нас змінюється місяць. Знову нижня ліва. Верхньою правою обираємо дату. Знову натискаємо нижню ліву і переходимо на день тижня. Дні тижня йдуть скороченнями англійською мовою. Натискаємо знову нижню ліву кнопку. У нас перейшло на секунди, отже ми налаштували основний час. Натискаємо нижню праву кнопку для фіксації. Зафіксували. Також у годинника є dual time, тобто подвійний час. Для того, щоб його увімкнути в режимі основного часу, натискаємо на верхню праву кнопку. Ось Т2, тобто другий час. Для його налаштування використовуємо той самий алгоритм дій, що і для основного часу. Затискаємо нижню праву кнопку. Верхньою правою регулюємо значення, нижньою лівою перемикаємось на години. І нижньою правою фіксуємо. Щоб перемикнутися одразу знову на головний час, ви натискаєте ту саму верхню праву кнопку. Переходимо в наступний режим годинника нижньою лівою кнопкою. А оце в нас будильник. Щоб налаштувати час будильника, затискаємо нижню праву кнопку, як і в основному часі. Натискаємо верхню праву для того, щоб змінити значення. Перемикаємось на хвилини та обираємо потрібні хвилини. Фіксуємо нижньою правою кнопкою. Верхня кнопка у нас справа відповідає за вімкнення або вимкнення будильника. У нас є вимкнені два режими. Alarm – це наш основний будильник на час, який ми налаштували. CHM – це у нас погодинний сигнал годинника, тобто годинник буде лунати у вас щогодини. Так. Можна обидва увімкнути, обидва вимкнути або кожен окремо вимкнути. Переходимо далі нижньою лівою кнопкою. Головний час, будильник, ST – це секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, нижню праву. Переходимо далі. Головний час, будильник, секундомір, таймер. Щоб запустити таймер, натискаємо верхню праву кнопку. Відлік пішов. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку і щоб збити до початкового значення нижню праву кнопку. Щоб змінити значення таймеру, тобто поставити на інший час, робимо все те саме, що і в основному налаштуванні. Затискаємо праву нижню кнопку, верхньою регулюємо значення, нижньою лівою перемикаємось між показниками і фіксуємо нижньою правою кнопкою. Ось і все. Годинники мають 5 атмосфер водостійкості. Зараз перевіримо їх у ємності з водою. Занурюємо годинник у ємність. Корпус у нас повністю в воді. Чекаємо кілька секунд та перевіряємо. Годинничок іде, під цифроблатом води немає, з годинником все добре.